Слава Україні, шановне панство! Я дуже рада знову з вами бачитися. І передусім щиро дякуємо вам за те, що ви так щедро підтримуєте наш проєкт, і ми можемо так невідступно і системно працювати. Передусім дякую родині Лунів, які неабияк підтримали наші можливості доносити до вас інформацію. Як слушно зазначив шановний пан в одному із коментарів під нашими програмами, те, що ми робимо, шановне панство, це не просвітництво. Це називається по-іншому. Це називається реконкіста. Тобто це відвоювання нашої історичної правди, мовної правди і національної правди. Нещодавно міністр просвіщення Ерефії заявив, що ця війна – це війна, цитую, за будущее покоління. Себто вони ставлять перед собою дуже глибоко засяжну мету – не просто знищити нас сьогодні, теперішніх, а знищити наше майбутнє. Тому героїною сьогоднішнього гену українців є дитяча письменниця. Дитяча письменниця, яка працювала задля того, щоб Україна мала майбутнє. І я би рекомендувала сьогодні значній частині нашого педагогічного складу максимально зосередити свою увагу на українській дитячій класиці. Бо смію вважати, що на сьогодні нічого кращого, ніж те, що написали наші українські письменники-класики для дітей, не створено. Отже, героїня наша Марія Підгірянка, німецько-українського роду. І ця жінка німецько-українського роду стала символом українського національного виховання. Ось так воно буває. Часом нашим українцям або українчикам треба реально повчитися у чужинців, як любити цю землю, хліб якої вони їдять. Можливо, теперішня війна пробудить принаймні кожного другого українця до служіння цій святій землі. На екрані ви побачите зараз програмовий епіграф, під яким ми провадимо цю дуже стислу студію. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе. Чи за такою системою цінностей ми сьогодні виховуємо наших дітей? Чи лозунг ось цієї напівнімкені і напівукраїнки Марії Підгірянки лежить в основі так званої нової української школи? Я глибоко у цьому сумніваюся. Власне, через те максимально актуалізую її творчість. Отже, хто вона? За батьком Марія Омелянівна Ленарт. У шлюбі Домбровська, у літературі та педагогічній діяльності Марія Підгірянка для того, щоб засвідчити місце свого народження. А саме тепер це Франківщина, тобто прив'язаність людини до місця свого народження. Як сьогодні це важливо у час війни, коли стільки людей, одні з вимушених причин, а інші знайшли привід війни, покинули свою батьківщину. Що далі? Далі для своїх онуків і для своїх дітей вона працювала під дуже цікавим псевдонімом «Бабця Клапця». Саме вона є однією із засновниць так званої поетичної педагогіки, тому що маленькі діточки сприймають мову римовану, вона краще лягає на їхню дитячу свідомість і підсвідомість. І саме ось ця римована мова і стала основою педагогіки Марії Підгірянки, де красу римованого слова вона завела і в красі римованого слова відкрила унікальний дитячий світ. Свої педагогічні ідеї вона найповніше зреалізувала у навчальних посібниках з дуже знаковими назвами. Тепер ми такі знакові назви не знайдемо. Дуже просто і дуже по-українському. Ластівочка, наприклад. Ластівочка 1 і Ластівочка 2. А також у поетичних книгах. Також з дуже простими і відкритими назвами. Збірник
віршів для дітей, 1926 рік, і «Зайчик і лисичка», також 1926 рік. Шановне панство, ви, очевидно, зрозуміли, в яку епоху ми з вами переносимося. В епоху торжества українського націоналізму. Наскільки системно тоді всі працювали на те, щоб виховати патріотичне і національне покоління. Тому і не вдалося нас тоді знищити, як і не вдасться знищити сьогодні. Хоч сьогодні кардинально нам треба змінювати ідеологічні основи нашої освіти, що, зрештою, робить наша програма «Ген українців». Хто з нас не пам'ятає її чудесного віршика? Ми точно ці віршики читали своїм дітям. Зайчик скочив зайчику тернину і роздер кожушину, йде лисичку просити, кожушину зашити. Згадали, що ви читали своїм дітям? Або скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Як все просто, як по-українському, як важливо для дитячої психології. Отже, звідки вона взялася? Це така дивовижна пані, яку ви можете спостерігати на нашій світлині з глибочезними, як озера, очима, в які закохався її майбутній чоловік, до чого ми зараз з вами дійдемо. Народилася вона 29 березня 1881 року в селі Ослава Надвірнянського повіту Станіславівського воєводства. Відійшла у вічність 18 травня 1963 року в селищі міського типу Рудно, що тепер у складі Львова, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то перепрошую. Вона дуже була прив'язана до цього свого місця народження, і вся її творчість оберталася навколо дивовижних пейзажів неперевершеної нашої Франківщини. Тобто 82 роки. Дуже довгого, на превелике щастя, життєвого шляху. У вас, мабуть, виникає відразу запитання, як же ж її не вбили? Як же її не репресували? Як же ж її не знищили? Але в її житті сталася одна дуже трагічна подія, яка врятувала її від ще більшої трагедії. Але про це пізніше. Отже, вона пережила три окупації. Вона пережила австрійсько-польську окупацію, вона пережила німецьку окупацію, вона пережила московсько-совєтську окупацію. Саме такий термін нам треба вживати, ідентифікуючи ось цей страшний історичний період 1917 до 1991 року. Вона пережила всі ці три типи окупації, але залишилася вірною своїй землі і вірною пропагуванню національного виховання з малку і щоразу наступними сходинками розвитку дитини. Отже, наголошую на тому, що народилася вона у німецько-українській родині. Батько Омелян Ленарт був німцем і служив лісничим на Гуцульщині. А мати Теофілія Волошин народилася в греко-католицькій родині, дуже національно свідомій родині. Родина мала шестеро дітей. Утримувати всіх дітей було надзвичайно складно. Було п'ятеро донечок і один синочок. Родина могла дати освіту лише своєму синові. Але це аж ніяк не зупиняло маленьку Марічку у її бажанні здобувати освіту будь-яким способом. І ось що вона про це казала, ви можете відчитати у нас на екрані, що вона самоук. Я самоук, не сміле дитя підгір'я. Списувала, що мені старі ліси розказували. Та не знаю, чи розуміла добре смирикову мову, а писала, бо чула душевну потребу вилити на папір ті враження, якими напувала мене краса природи. Певно, що й читання любимих письменників не лишилося для мене без сліду. Під впливом Кобзаревої музи розбудилася в мені національна свідомість. Ось і це основа основ, що максимально сьогодні вилучено з усіх навчальних програм разом із українською літературою, що вилучена із ЗНО. І дбайливість виробляли свою мову. Розбудилася в мені національна свідомість і дбайливість виробляти свою мову. Ось так вона входила в українську літературу. Але Марічка мала ще неабиякого натхненника. Тим неабияким натхненником, як зазвичай є для наших діточок, був, звичайно, дідусь. Дідусь – греко-католицький священник, дідусь по материнській лінії, який на зиму брав до себе маленьку онуцю. У дідуся була розкішна, багата бібліотека, і з цієї розкішної, багатої бібліотеки Марічка максимально користала. Дідусь навчав її не лише української мови, тому що це аксіома, а навчав читати її різними мовами, що, зрештою, потім відобразилося у її творчості. Про що вона і казала, від яка красуня неймовірна. Отже, про що вона і казала, а саме ви можете відчитати також це з нашої цитати, що я вільно володію польською, німецькою,
чеською, французькою, словацькою, українською, розумію, грецькою, латинською, італійською, російською. Ось такого гіганта мала українська література в добу великого українського націоналізму. Неважко здогадатися, як з нею боролися в совєтські времена і як намагалися максимально затерти її творчість, і яке наше сьогодні основне завдання – повертати Марію Підгірянку до наших дітей і до наших програм. Логічно, що перші вірші, які написала Марія Підгірянка, були написані польською мовою, яка тоді повсюдно панувала в Україні, але, крім того, під час зустрічі з Ольгою Кобилянською, яка починала писати німецькою мовою, але стала класиком української літератури, і сьогодні ми саме з творів Ольги Кобилянської можемо вивчати українську мову, так от Ольга Кобилянська була вражена, як ця дитина розкішно володіє німецькою мовою. Після завершення 1888 року так званої Уторопської школи, це село Уторопи Косівського повіту, талановита дівчинка склала екстерном іспити за восьмикласну жіночу школу у Коломиї. Саме там, в родині директора гімназії, пана Витвицького, вона вперше прочитала Кобзаря, про який ми вже згадували в одній із її цитат. Кого тільки не будив Кобзар до власного національного дому і національного шляху. Але мрія у неї була понад усі мрії. Ця мрія – стати народною вчителькою, тобто передавати свої знання дітям. Взагалі, ми у цей світ приходимо з однією єдиною метою – щоб не забрати, а щоб все віддати. Хтось віддає гроші, хтось віддає знання, хтось віддає зброю. І, власне, через те, що ми віддаємо, ми можемо творити і мати абсолютний гарант для життя наших дітей. Марічка склала іспити екстерно до Львівської учительської семінарії. Це сталося 1900 року. Якраз тоді, коли у Львові вийшла самостійна Україна Міхновського, тобто я заводжу вас у політичний контекст того часу, отримала призначення куди? Туди, звідки вона вийшла, до різної Уторопської народної школи. Попри її дитячі польськомовні проби, знаковим став український вірш зовсім не дитячої проблематики, а такої проблематики, що відображає світогляд цієї людини, людини вільної, людини самодостатньої, людини абсолютно національно зорієнтованої. Що ж це за вірш? Ой, не нам в кайданах ходити. Незабаром ви цей вірш побачите у нас на екрані. Цей вірш опубліковано у знаменитій газеті «Львівське діло» за 1902 рік. І саме там вперше вона використала ось цей свій розкішний псевдонім, що прив'язує її до рідного дому, як найбільшого щастя для кожної притомної людини. Про непритомних ми сьогодні не говоримо. Саме цей твір став болісним і наступальним відгуком на епізод, який стався у селі Уторопи, коли австрійські жандарми, тобто окупанти, а окупант на наших теренах все змінювався, коли вони вели до в'язниці наших гуцульських селян. Марічка неймовірно тим прийнялася і ось написала цей текст, з якого би і сьогодні наших дітей треба вчити протесту щодо будь-якої окупації. Ой, не нам та не нам в кайданах ходити, ой, не нам та не нам ворогам служити, кланятися панам та ще й чурам панським, ой, не нам та не нам онукам гетьманським, ой, не нам та не нам конати в неволі, дать орать ворогам на своєму полі. А ми дали ворогові орати на своєму полі навіть в часи незалежної української держави. І сьогодні платимо за це найвищу ціну найкращими через найгірших. Ой, не нам вічно жить, дивлячись в могили, брати, нуж гартувать молоді і сили, серцем, духом, грудьми край свій боронити, хай світ знає, що ми українські діти. Знову ж таки, до кого апеляція? Апеляція постійно до майбутнього. Українські діти – це був центр її життя. Влітку 1904 року на вчительському вічі вона вперше почула його. Його, цього неперевершеного чоловіка, який взагалі тримає інтелектуальну піраміду на своїх плечах. Я маю на увазі Івана Франка, того Франка, який знав 16 мов, того Франка, який написав 6 тисяч творів, абсолютно вичищеного із навчальної програми. Так от, слухаючи Івана Франка, саме там, на цьому вічі, логічно, вона познайомилася зі своїм чоловіком,
Августином Домбровським, якого ви можете бачити на світлині. Подивіться, який красивий чоловік, яка розкішна вишиванка, яка у нього красівка, який у нього стрій. Тобто, яке це покоління шляхетних людей, що і зовнішньо, і внутрішньо були неймовірно гармонійні. Він був випускником Тернопільської вчительської гімназії, молодим учителем, став потім відомим громадським діячем та політиком. 905 року вони побралися, народили 4 прекрасних дітей. Всі ці діти стали поважними інтелектуалами нашої незнищенної української держави. Тобто саме їхні діти стали основним вицвітом їхньої спільної педагогічної діяльності. Ось як згадував пан Августин Домбровський про свою майбутню дружину, чим вона його заворожила. Можливо, і сьогоднішніх чоловіків заворожують жінки саме з допомогою цього. Подивімося на це. В 1904 році у Львові відбулося краєве учительське віче. Зверніть увагу на це розкішну форму краєве. Сьогодні ми кажемо це дурнуватим латинізмом регіональне. Краєве учительське віче, на якому я теж був присутній. В третьому ряді я завважив учительку з чорним пухнастим підстриженим волоссям. А ви бачили на світлині це на початку нашого гену. Це мене заінтригувало, бо в тих часах не було ще звички, щоб дівчата підстригали волосся. І я став уважніше приглядатися до цієї симпатичної особи. Личко рум'яне, не пудрене, брови вузькі, гарні, природні, очі великі, сині, як весняне небо, глибокі, вдумлені, зверніть увагу на цей розкішний дієприкметник, майже непорушено вдивлені у промовця на сцені. Може, тоді якраз виступав Іван Франко. Здавалося, що окрім слуху, не діяло в неї жодне інше відчуття. Вбрана скромно, чорна вовняна спідничка, біла вишивана блузка, на шиї гердан, але найбільше притягало мою увагу гарні, широко відкриті, вдумливі очі. Ось він, найважливіший орган на тілі жінки – вдумливі очі. Якщо я вже згадувала про їхніх дітей, то кілька штрихів, бо це дуже важливо, бо саме завдяки її сину він нещодавно було видано повну добірку її спадщини. Отже, Остап став викладачем французької мови у Львівському університеті, де йому в совєтські часи аж ніяк не давали захистити докторської дисертації, тому що на ньому була печать мами українки і націоналістки напівнімецького коріння. Далі Роман став перекладачем з німецької мови і працівником дуже знакової газети «Шлях перемоги», де ви ніде не прочитаєте, що ця газета «Шлях перемоги» належала до організації українських націоналістів. Отже, пан поділяв саме цей націоналістичний світогляд, до речі, бандерівського відламу. Дар'я донечка стала викладачкою української мови і літератури, а Маркіян – випускником нашої найкращої у світі Львівської політехніки. І саме з усиллями Маркіяна, її сина, видано нещодавно спадщину Марійки Підгорянки, про що ми скажемо пізніше. Отже, у 27 років, 908 року, вийшла її перша збірка. 908 рік, перша збірка, яка називалася дуже романтично «Відгуки душі». Наступний, яка краса, наступний рукопис збірки «Краплина крови», саме крови, а не крові, вчимо правдиву мову в цього покоління, загинув у вирі Першої світової війни. 1920 року вийшов збірничок віршів для дітей, в чому і полягало основне призначення творчості цієї чарівної пані. Упродовж 25-27 року, коли на арену виходив власне націоналістичний рух, вона підготувала 3 дуже важливих випуски літературних матеріалів для початкової школи, бо саме тоді закладається модель буття маленьких українців. Знову ж таки, ластівка. І, наголошую, саме заради учнів вона почала римувати, щоб ці учні краще засвоювали матеріал. І ось таке розкішне римовання віршик ми покажемо вам на екрані, аби ви згадали і своє розкішне дитинство, і те, що ви читали своїм дітям, скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик, він біленький, чистенький, гарний мурчик, мій маленький. А оскільки котики сьогодні воюють з нашими воїнами майже на рівні, то цей віршик ще й нашим воїнам також є сенс подарувати. Друга збірочка називалася «На чужині». Вона пропала у редакції «Волі» у Відні. Третю збірку поетка забула в поїзді, коли по дорозі їхала до Австрії, а наступна збірка, увага, побачила світ аж в Ужгороді, страшно подумати, коли, 1962 року. В часи совєтської окупації творчість абсолютно було
усунено з навчальної програми. І щойно тепер потрошки вона до нас повертається, але надзвичайно дозовано і абсолютно не досить. Її товаришка Осипа Заклинська згадувала, що навіть третину того, що писала Марійка Підгорянка, вона не публікувала, тому що для неї важлива була був сам процес творчості, а не навіть вислід цієї творчості. Мені приємно тоді, каже вона, коли я творю. Потім мені байдуже, чи буде це надруковане, чи ні. Відчуваю потребу творення, як музика потребує грати, і тоді пишу. Своєю повною творчістю авторка повертається до дітей, щойно в перші роки відновлення Української незалежної держави. І ось один із її знакових творів, які, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, і які, на мою думку, кожна дитина має знати на пам'ять. Ось цей текст ви побачите зараз у нас на екрані і згадаєте, можливо, своїх батьків, які передавали вам в спадок колись заборонений вірш. «Українка я маленька, українці батько і ненька, і сестричка, братик милий на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи знак мій, тризуб в синій полі». Галичани наголошували так, а не тризуб. «В синім полі Україна, край мій рідний, що був славний і свобідний». Свобідний – це також наше слово, і не тільки вільний, повертаємо це слово, звідси «слобода», «слобожанщина». «А як буду вже велика, не злякаюсь труду лиха. Буду братам помагати, слави й долі добувати, а тепер я вчитись буду тої праці, того труду, щоб пішла крізь добра слава, що я українка жвава». Чуєте, не випадково ми кажемо сьогодні «слава Україні». «Гей, гуртуємось та учимся, українські діти, зранку з малку вже учимся для України жити». Ось він, основний посил. В 1910 році вона вже сама виступала на Вічі, зокрема в селі Ворона Коломийського району, і ознайомлювала спільноту із власним перекладом польськомовної праці шведської письменниці «Століття дитини». Основний посил цієї праці полягав в тому, що вчитель має вчитися усе своє життя. Ну, відоме латинське прислів'я «Доценту дістімось». Ми також з вами вчимося тут разом, записуючи ці програми. Мешкаючи в Коломиї, вона виходить на зв'язок із Іриною Вільде, пані Киселевською, бере активну участь, дописує в журнали, які ви, можливо, побачите зараз у нас на екрані, «Жіноча доля» журнал, розкішно, «Жіноча доля» і журнал «Світ дитини». А з 1912 року власним коштом вона видає двотижневик «Український вчитель», співпрацюючи із товариством рідної школи, а саме рідна школа була основою національної школи, бо ніхто собі тоді не мислив, що школа може мати інший характер, ніж національний характер, якщо ми хочемо мати свою державу, а не жити в якомусь космополітичному місиві. Отже, 1911 року вона найактивніше підтримала ту організацію, яка мала би виховувати у національному і націоналістичному дусі молоде покоління, а що найважливіше, виховувати це молоде покоління у мілітарному дусі. Ви, очевидно, здогадалися, що йдеться про таку організацію, як Пласт, який я, власне, сьогодні бажаю максимально повертати ці дві основні максими – національне виховання і мілітарне виховання. Отже, і про це її чотири вірш. «Присягаю на стяг пластовий у пориві святого чуття, що народові дам кожен день трудовий, вірній дружбі і доскону життя». Але війна. Війна вривається практично у кожне українське покоління. І як важливо сьогодні зробити так, щоб не воювали вже наші внуки, бо діти воюють точно, ну, принаймні, мої. Австрійський терор, про який ми так не звикли говорити. У нас у Львові навіть були такі дегенерати, які хотіли поставити пам'ятник Францу Йосипу чи Марії Терезі. Так от нам треба знати про цей австрійський терор, який що до нас чинили. І саме під цей австрійський терор потрапила і вона, Марійка Підгірянка, коли опинилася із малими чотирма діточками своїми, а чоловіка було, звісно, мобілізовано до війська, щоб він воював на боці Австрії. Вона опинилася в так званому концентраційному таборі, який було названо табором для веселенців, тому що австріяки забирали туди українське населення, вважаючи його ненадійним, щоб максимально ізолювати його від тодішніх політичних обставин. Перебування у цьому таборі було настільки катастрофічне, що ми знаємо статистику, від 14 до 17 року в тому таборі в містечку Гмюнд
Загинуло 14 тисяч українців, але українці не знищені. І це страшне перебування під Гірянки у цьому таборі спонукало її до написання унікальної поеми, про яку ми скажемо пізніше. Отже, що ми знаємо ось про цей табір, зокрема із приступних історичних матеріалів, що серед переселенців, їх так тоді називали, радше виселенців, бо їх туди просто виселила насильно австрійська влада, серед переселенців було багато інтелігенції, зокрема вчителів, які проводили навчання дітей. Ви уявляєте, люди живуть у надскладних умовах, і продовжують навчати своїх дітей. Так як ми зараз, перебуваючи під бомбуванням, продовжуємо вчити своїх дітей. А в забомбованому Харкові дітей навчають навіть у метрі. Отже, зокрема, вчителів, які проводили навчання дітей по бажанню дорослого населення. Жителі бараків намагались підробляти в місті, працюючи у господарствах австрійців, а також на місцевих заводах, отримуючи мізерну платню з доповненням різних податків і штрафів. Ну, це святе – оштрафувати українця, правда? Селяни працювали там практично задарма. І ось запропонувала свої послуги вона, пані Марія, і серед тих учителів вона була, яка викладала на курсах для українців шкільного віку постійно, шановне панство, постійно, підкреслюючи нашу українську етнічність у цьому австрійському таборі. Весела я, чемна і пильна дитинка. Потім кожний знає, що я українка, отже, з приюту в Гмінді. Навчатися в неї було за велику честь, і про це пише відомий на ці часи громадський діяч пан Богдан Заклинський. І, можливо, ця думка Заклинського наблизить до вашого серця розуміння того, яких грандіозних попередників ми з вами маємо. Ось що казав пан Заклинський своїй дружині, яка тоді сконтактувала із пані Марією в цьому таборі. Щасливий припадок запізнав тебе з Підгірянкою, ідеальною людиною, чуєте? Ідеальною людиною, що є зразком, чарівним цвітом верховини і висказом горя у світовій війні. Ти старайся користатись кожної нагоди, щоб навчитися розуміти великих вибраних людей України. Ми забули тих великих і вибраних людей України, що своїми думками та серцем все при своїм народі. Сама присутність такої особи повинна робити тебе все кращою духом. Ось такі були орієнтації в тодішнього покоління. Це була найбільша, до речі, міграція тих часів, і багато з тих людей не повернулися назад в Україну. Це мені нагадує все те, що відбувається зараз. І лише наголошую на тому, щоб ви зрозуміли усю цю трагедію виселенців України в австрійський концтабір, то ви можете прочитати поему поетки, яка називається «Мати страдниця», що складається з 12 пісень голосінь. Але це не лише голосіння, це насправді демонстрація української вертикалі і здатність українця вижити за будь-яких обставин і умов. І ось на екран ви можете це побачити, зараз уривок із цієї поеми. І досі ще бачу в густих диму мраках ту браму цвинтарну у Гмінді, в бараках. І досі ще серце болить, як згадаю, рядами могили від краю до краю, де діти вкраїнський сон вічний окутав. Не пахнуть там квіти, не сходить там рута, а тільки в холодній далекій чужині по цвинтарях плачуть серця материні, нехай же хоч пам'ять про них не загине на крилоньках пісні в край рідній полини, і буде та пізня тужливо звеніти, та слухати будуть України діти. Наскільки це перегукується із сьогоднішніми дуже трагічними обставинами із загибелю дітей під час цієї страшної московсько-української війни. 1916 року вийшла збірочка її патріотичних оповідань з характерною назвою «Малий Василько», у якій в вміщено, шановне панство, програмовий вірш синові, так, своєму синові, що є закликом для нас і сьогодні. Який-небудь тобі судився шлях в цім житті, мій сину, тям, що вкраїнцем ти народився і любив Україну, це каже на півнім Кеня. Де-небудь будеш на розмові у свого чи чужинця, пошануй сину в кожнім слові народну честь українця. Хто з наших сучасних дитячих письменників таким способом звертається постійно до дітей? Можу назвати лише
дві-три особи, мабуть. Наступає закарпатський період. Шановне панство, закарпатський період наступає тоді, коли Галичину було злито Польщі. Один із найстрашніших періодів в нашому житті, 1919 рік, 23 рік. Закарпаття опиняється у складі Чехословаччини. І там Марійка розпочинає свою педагогічну діяльність, і саме там вперше пише драматичні твори, і вона започаткувала дитячу драматургію саме на Закарпатті, зокрема «Вертеп», зокрема «Сон на могилі», зокрема «Гостина Святого Николая» на Підкарпатській Русі, і інші твори, не маю часу про це більше наголошувати. Але чехословацька влада дуже швидко зрозуміла, що це не працює на інтереси чехословацької держави, що ця людина пропагує українську самостійницьку ідею. Тому її ніжно в лапках попросили з роботи. І завдяки пані Костянтині Малицькій Марійка Підгірянка стає приватною учителькою в унікальної родини. Ця унікальна родина – це донечка Івана Франка Анна Франко, і Марія Підгірянка виховує її дітей у не просто в Закарпатті, а конкретно у селі Довгому. На превеликий жаль, цей будинок, де викладала Марія Підгірянка і де жила родина Анни Франко, зараз у катастрофічному стані. Через те, що чехословацька влада аж ніяк не сприяла належному професійному зростанню, вона переїздить до Галичини і під тиском, звісно, переслідувань, отримує роботу в селі Антонівці Тлумацького повіту і не перестає творити. Її вірш, увага, що надзвичайно важливо, називається «Складаємо присягу», кладе на музику величний наш композитор Статіслав Людкевич, і цей вірш стає славним учительства Галичини. Можете прочитати кілька уривків з нього. «Розійшлим стежі свої по землях, де наш рід, щоб виросли герої на визвольний похід, щоб грала пісня побідна, ось це наше українське слово «побіда», крім слова «перемога», і шуміли хоругви в країну рідна, ту ціль, благослови». Нагадую, шановне панство, 1929 рік, тоді, коли в Відні створено якраз організацію українських націоналістів. Не менш важливі також і тоді її легкодоступні віршики, які стосувалися родинного виховання. Наприклад, і бабуся каже казку, то одну із давніх про князів і про гетьманів, про козаків славних. Отже, в революційні для українського духу міжвоєнні роки, 20-30, вона найактивніше співпрацює, звісно, що з Донцовським вісником, тут навіть не може бути сумнівів, зі Світом дитини, з рідною школою, і саме тоді створено загальновідомий вірш, про який ми вже з вами говорили, показували його на екрані, «Українка, я маленька». Але наступає знову окупація. Окупація 1939 року, і з нею стається дуже трагічна подія, але ця трагічна подія рятує її від іншої трагедії. В чому полягала суть цієї трагедії? У містечку, Нижнів на базарі, на поетку налетів стриножений кінь. Вона потрапила під копитами цього коня, її ледве вдалося врятувати. Тривалий час вона перебувала у стані прикутому до ліжка, і це врятувало її від арешту, від переслідувань органами НКВД. Свій 80-літній ювілей дитяча письменниця зустріла вже в домі у своєї донечки Дарії, а саме в Рудному, що на Львівщині. На щастя. Тоді знайшлися сміливці. Дякую їм за це. Ті сміливці її згадали. Хто були ці сміливці? Ці сміливці був прекрасний дитячий український поет Володимир Лучук, з яким я мала щастя зустрічатися і спілкуватися. Він підготував до друку її поезії тодішньому журналі «Жовтень», тепер це «Дзвін», і видав уже після її життя збірочку «Ростіть великі» 1979 року. З ювілеєм прийшли її привітати відомий наш поет Ростислав Братунь. Дякуємо йому за його колосальну спадщину. А також Ірина Вільди, студію, про яку ми з вами говорили. І за 3 роки до відходу у вічність 60-го року письменниця отримала квиток спілки письменників радянської. Чий цей квиток потрібний був – це інше питання. Але найважливіше те, що 2009 року її син Маркіян Домбровський, про що я згадувала перед тим, своїм коштом видав найповніше видання творів своєї мами. І ми завершуємо нашу дуже стислу студію віршем, який сьогодні спрямований до кожного з нас. Марш українських дітей. Гей, гуртуймось та лучимося, українські діти, зранку з малку вже учимося для України жити.
Поставаймо пара в пару, у громаду бучну, затягнімо аж під хмару співаночку звучну. Нехай вчує ненька мила й наша рідні поля, що росте в них наша сила, а з силою доля. Ми раді, що ви прослухали цю студію, і дякую вам, якщо ви повернете своє серце і душу до спадщини цієї великої німкені і українки, яка стала українкою на всі 100. Слава нації і смерть ворогам!